«Штучний біль» – саме так називається нова експозиція в Центрі сучасного мистецтва «Єрмілов-центр». Виставка вже показана в Польщі. У Харкові вона триватиме до 2 квітня. Цей проєкт було показано в Польщі в Центрі сучасного мистецтва «Знаки часу» у Торуні. Проєкт «Штучний біль» реагує на актуальні проблеми та ситуації, які визначають Україну як країну, як народ, як геополітичну точку на світовій мапі, певні куратори. Хочу зазначити, ми трошки трансформували цей проект, тому що розуміємо, що для польського глядача потрібно було показати якусь історію, якісь десь заакцентувати на певних подіях увагу, тому що польський глядач, звичайно, не такий інформований про українське, взагалі українські проблеми і українське сучасне мистецтво. Концепція виставки спирається на минуле України та сучасність. Багато уваги приділено подіям на сході країни. Є певна історія наших травм, наших болів, наших проблем і того, як митці на це реагують. Тут є теми у Юлії Полуніної, у Юлії По, є тема захвата Криму, анексії Криму, взагалі, як, скажімо так, людина раптом опиняється без домівки, без рідної землі. Тобто цю тему продовжено в роботах Оксани Солоп, яка насправді родом з Луганська. Вона вже давно живе в Харкові, але, знаєте, є таке відчуття, коли ти завжди можеш повернутися туди, де ти народився, а зараз ти туди повернутися не можеш. Ця рефлексія художниці, вона показана в її проєкті «Дім, мій дім». Польською мовою мистецтво звучить як штука. Для української мови штучне – те, що створено людиною, а також те, що може бути несправжнім, неживим. Костянтин, архітектор виставки, говорить, що у монтажі є свої особливості. Треба було поєднати дуже різних українських митців, від молодих і не дуже відомих до метрів сучасного мистецтва і класичних їх робіт. І ми зробили таку історію про штучний біль, яка розвивалася там в 4 залах. І ця історія приводила до якогось результату майже наративно. А в Харкові інший простір, і треба було адаптувати цю експозицію до харківських обставин, до харківського контексту. В проєкті взяли участь більше 20 митців. Роботи підібрані як калейдоскоп. Однією з місій проєкту є підтримка міжкультурного діалогу України та Польщі, які мають певний спільний історичний досвід та історію. Анна Почапська, Макс Артамонов. Вечірні новини.